на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7:41. Ми працюємо наживо для вас, друзі. Тому наш номер 769240, код нашого міста 0512. Для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк. На календарі у нас сьогодні 31 січня, і це означає, що із сьогоднішнього дня ще 20 закладів загальної середньої освіти міста Миколаєва призупинять освітній процес через високий рівень захворювання на грип та ГРВІ. Про це повідомляє прес-служба на сайті управління освіти в Миколаївській міській раді. Відповідно до розпорядження міського голови від 30.01, тобто від 30 січня, від учора, навчальний процес призупинено в загальноосвітніх школах номер 35, 50, 16, 25, 51, 15, 54, 47, 28, 34, 7, 12, 64, 65, 46, 43, 4, 57, гімназії номер 4 та першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Також на карантин закрили три навчальні заклади в районах – Баштанську гімназію, Березанську та Яланецьку школи. І наскільки дієвим є метод карантину, а також про профілактику грипу та ГРВІ, нам сьогодні розповість сімейний лікар Роман Мільчев. Доброго ранку. Вітаємо у нашій студії. Доброго ранку. Роман, давайте почнемо з такого питання. Взагалі, якщо згадати ваші шкільні роки, наскільки часто закривали школу на карантин? Я не пам'ятаю так багато, щоб закривали, але було кілька разів. Це було зв'язано з тим, що багато однокласників були відсутні. Тому вчителі робили таке закриття школи. Я думаю, тут все ж таки варто одразу зробити таку ремарочку. Я вчора мала нагоду поспілкуватися з вчителями. Вони зазначили, що карантин – то коли якраз закривають школи, ну або не тільки школи, саме медики, тобто медичні установи. А якщо все ж таки у нас закривають школи, саме через там, ну, рішенням управлінням освіти, то це саме має на увазі призупинення навчального процесу, тобто варто це розмежувати. Так. Так, так, так. Але першу інформацію про те, що відсутні учні, подають там вчителі, і якщо їх менш ніж, точніше більш ніж 20%, то потрібно вже закривати школу. Тобто це так. Привід для закриття, так, так, але це не обов'язково. Але це не обов'язково, все залежить від обстановки, яка знаходиться на даний час у даній місцевості. Ну і про те, що казала Світлана, так, призупинення навчального процесу і карантин, мені здається, тут навіть функція трошки різна, тому що карантин, наскільки я зрозумів, це для того, щоб учні просто елементарно не заразили один одного. Ізоляція має відбутися. Так, ну взагалі, що таке карантин? Карантин – це комплекс міроприємств, які направлені на обмежувальних міроприємств, які направлені на ізоляцію хворих людей або тварин від інших здорових людей або тварин, щоб вони не розповсюджували ті чи інакші інфекції. Ну, масовий карантин ми зараз можемо спостерігати у Китаї, так, провінція Ухань, де зараз бушує коронавірус, славетний, так, який наробив дуже багато шороху в інтернеті. Ну але зараз зародилися різні фотожаби та меми, так, але я думаю, про це дійсно варто призначити інший ефір. І все ж таки, повертаючись до призупинення навчального процесу, наскільки може тривати ось це призупинення? Як правило, цей карантин проходить взимку, коли про себе дає знати грип. Грип, як правило, має інкубаційний період десь 7 діб. Тому в початку процесу цього дають 7 діб. Тобто тиждень якраз на те, щоб побачити, хто з яких учнів має вже хворобу, а хто вже, так би мовити, пронесло, так скажемо. Ну, а потім вже, я так розумію, перевіряють, чи можна все ж таки знову-таки відновити навчальний процес? Так, перевіряють, і потрібно тим дітям, які вже знаходяться в карантині, які не ходять до школи, їхні батьки повинні звертатися до лікаря на профосмотр, щоб їх перевірити, які симптоми, які вже можуть зароджуватися на ранніх етапах хвороби. У шкільних закладах є також медичні працівники, так? Чи співпрацюють вони з медичними установами у таких випадках і якось коригують свої дії? Вже ж вони співпрацюють. Там, як правило, знаходиться медична сестра, яка має знання, як робити
щеплення, які повинні бути щеплення, які хвороби найбільш розповсюджені серед дитячого колективу, та які, як їх можна на ранніх етапах зупинити. Тобто ми з ними завжди взаємодіємо. І все ж таки під час призупинення навчально-освітнього процесу є діти, які ще не захворіли, але все рівно вони якраз теж підпадають під цю категорію. Як зрозуміти батькам, що в них починаються якісь ознаки захворювання грипу або ГРВІ? Ну, по-перше, якщо ви були в контакті з людиною, яка вже явно хворіла, то тоді вам десь, я раджу, десь на п'ятий день від початку, від того моменту, коли ви контактували, треба показатися до лікаря. Це в середньому. Це, як би мовити, кожен організм реагує по-різному. Тобто, якщо сильний імунітет, він теж буде реагувати, але через може не проміжок буде видно часу з цих ознак, правильно? Так, так, так. Тобто буде якісь і симптоми більш легкі можуть бути, а також можуть бути і дуже серйозні, які потребують госпіталізації. Навіть так. Так. А є така думка, так, тому що я пам'ятаю просто свої шкільні роки, коли закривала школу на карантин, карантин, і ти все одно зустрічаєшся з друзями просто не в школі, а поза шкільними стінами. Так. А наскільки у такому випадку є дієвий карантин, так, тому що ми знаємо, що дійсно багато школярів просто гуляють. В цьому випадку дійсно це не дуже дієвий метод, але ми ж не можемо заборонити дітям спілкуватися один з одним. Це все далі залежить від свідомості батьків, які розуміють, що якщо закрили школу, то потрібно якось обмежити контакт так, з друзями, і це вже дуже залежить від самих батьків. Але вдома дитину теж не можна тримати, наскільки я розумію, тому що всім необхідне в день свіже повітря, і, ну, наскільки, думаю, ви краще знаєте і можете розповісти це нам та нашим слухачам. Так, якщо вже є, був, повернемось також, до контакту з хворим, то потрібно завжди зволожувати повітря, приміщення потрібно впускати, так мовити, свіжий прохолодний воздух, так, провітрювати, миття рук – це обов'язкове. А також, якщо ми хочемо вийти погуляти, то треба це зробити зі своєю сім'єю і не контактувати з іншими новими, так би мовити, людьми, які можуть нас заразити, або ми їх можемо заразити. Тобто такі елементарні правила, що, будь ласка, виходь, гуляй, тобто, але один. Це якось сумно звучить. Hello, але це профілактика. Ми всі повинні бути свідомими, тому що грип, він дуже-дуже-дуже контагіозний, то заразний. І якщо ми вже от в нашій кімнаті спілкуємося десь півгодини, то я думаю, що всі ми можемо бути вже заражені. Ну, якщо речі є хтось з нас носіє. До речі, буває так, що може заразитися і захворіти вся сім'я, так. І все рівно комусь же потрібно йти до тієї аптеки, аби купити ліки, йти до лікаря врешті-решт, так? Так. І тут ось цікаво, є такий метод ще, ну, як то кажуть, можна взяти, купити або зробити ту перев'язку, так. Але ось наскільки вона дієва? Це питання. Пов'язку ви маєте на увазі? Так. Взагалі, пов'язки, вони дієві, тому що більшість ГРВІ, вони вхідні ворота цієї інфекції – це рото-носоглотка. Тобто, ви повинні ці маски носити, коли ви вже захворіли, і ви йдете до аптеці, в аптеку чи у супермаркет. Там, і навіть до лікаря. І навіть до лікаря, це обов'язково, тому що ви можете розповсюджувати далі інфекцію, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто маска більше для хворого, а не для здорового, так? Так, більше для хворого. Але є один нюанс, її треба міняти кожні 2-3 години. Тому а у нас зазвичай люди так не роблять. Так, не роблять. Зазвичай вони сьогодні її одягли, потім завтра, потім післязавтра, і це не дуже добре. І це така виходить, як переносчик, так, якийсь. Так, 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 так. Ого. Як мертвому припарку. Так, так, так. Це дуже культивує далі захворювання, тому потрібно цього позбавлятися. Маска, вона одноразова, на 2 години все, поносили. І потрібно нову. Так, її потрібно.
Звісно, не можемо не запитати про щеплення, так? Наскільки це допомагає, тому що є, ну, багато людей в інтернеті пишуть, що це все одно вони хворіли після щеплення, можливо, вони хворіли не на грип. Так, дивіться, щеплення є дуже ефективною профілактикою грипа. Тому щеплення потрібно робити взагалі в ідеальних умовах, це восени, початку вересня, щоб вакцинація, яку ви зробили, щоб організм встиг виробити антитіла до цього штаму грипу. Тоді ви будете захищені. Вона до кінця не гарантує вам, що ви не захворієте, але ви, якщо і захворієте, то ці симптоми будуть дуже легкими, і тобто ви не потрапите, так, і ви не потрапите до лікарні, тому що дуже загрозливим є ускладненням грипу, це пневмонія, дуже тяжка пневмонія вірусна, яка потім приєднується і бактеріальна інфекція, і люди знаходяться в реанімаційному. Грип для кого самий, так скажемо, небезпечний? Так, це які вразливі категорії? Так, це діти до 5 років, це люди похилого віку, старше 65, і люди, які мають якісь імунодефіцитні стани. Яку можна профілактику проводити? Грипу. Грипу, так. Грипу. Ми вже сказали, що це специфічна профілактика, це вакцинація. І неспецифічна профілактика, це коли звертаємося до колективу, вертаємось, приходимо, там хтось чхає, кашляє, температура, ми повинні цього хворого, цього нашого колегу або там друга, так, відправити додому на лікарняний, так, щоб він, це небезпека насправді, це небезпека, тому що є молоді люди, які хворіють на ногах, все дуже добре, через півроку проблеми з серцем і все. Ну, насправді з 5 осіб, мені здається, тільки одна людина піде на лікарняний. Ось, так, у нас люди зараз, зазвичай так звикли, так, дійсно. У нас люди там просто звикли, так. Краплі якісь візьму, ну, нежиті не буде. Так. І... так, це реальність. Ну, це треба змінювати. Нам взагалі все потрібно змінювати зараз. І багато змінювати. І почати треба з себе. І дійсно, тому що в першу чергу, якщо людина хворіє на грип або ГРВІ, мені здається, тут не стільки потрібно думати лише про себе, а про колектив, у якому ти знаходишся, тому що дехто може пережити, так, якщо людина навіть переживає, це достатньо добре, так, симптоми не дуже важкі. Дехто, кого вона може заразити, може пережити ці симптоми набагато складніше. Так, це дуже ви вдало підмітили, тому що ми не знаємо, хто з яким статусом імунним, хто з якими хронічними захворюваннями вже має. Тому це все дуже впливає на розвиток та перебіг грипу та ГРВІ. Окрім цього, що ще можна зробити? Які профілактичні дії? Профілактичні дії вже вам потрібно багато рясне пиття, бути на зв'язку зі своїм лікарем. Якщо якісь у вас вже симптоми є, то потрібно про це оповістити свого лікаря. Миття рук, зволожування повітря, зволожування можна носових ходів, там сольовими розчинами, вони дуже так допомагають слизовій оболонці носа елімінувати ці віруси. Ну, ось, до речі, тоді я не можу не запитати у вас пораду, як з дітками, так? Тому що вони не дуже люблять якраз робити ось таке полоскання для свого носа, тим паче сіля починає так. Не дуже приємно. І незручно, і неприємно, і ще там щось свербиться. Або навпаки, навіть пече, так. Так. Як тут бути? Як вмовити? По-перше, ви потрібні, вам потрібно свою дитину з ранніх років почати робити ці мероприємства, щоб дитина розуміла, для чого вони роблять. Тобто, коли це в сім'ї, це вже як свого роду ритуал, то ви повинні... Ну, як поснідати. Так, це буде проходить дуже плавно і та легко. Але якщо вже є такий там дитя, яке там 5 років не хоче, не буду, не знаю, але, як правило, вже в 5 років діти вже більш осознані, вони можуть приймати ці сольові
пан. Тоді таке питання, як ж бути з дорослими, які розуміють, що начебто то надо, потрібно, здається, з дитинства вони не, ну, не привчалися до цього, так. А тут ось їм кажуть, що ну потрібно, ну це ж це дешевше, ніж купувати купу ліків, і це добра профілактика. А тут вже взагалі питання до своїх сімейних лікарів, терапевтів, з якими вони можуть спілкуватися. Тобто, хто піклується за своє здоров'я, той буде слухатись порад свого лікаря. Також лікар, якщо ті люди, які не хочуть, ну, тобто, він, йому не потрібна, він вважає, ця інформація, він повинен переконати, тобто, сказати, особливо такий час, коли зараз вже поріг дуже високий захворюваності, повинен говорити 1-2 хвилини про це нагадати людям. То це не дуже важко для лікаря. А, звісно, не можемо не запитати і про народні методи, так? Часник, цибулька, так. Цитрусові. А наскільки це дієво і взагалі дієво під час грипу та ГРВІ? Дієво, але я як лікар не можу сказати, скільки потрібно з'їсти того часника, скільки грамів того часника потрібно з'їсти, тому що той часник, який в нас вирос під Миколаєвом, там у Баштанці, наприклад, і той часник, який вирос десь там, я не знаю, на Байкалі, він дуже відрізняється за своїми властивостями. Тому тут немає універсальної поради, але якщо вам подобається часник або цибуля, вживайте її. Так, тільки задумайтесь про походження, так, правильно? Так. Воно і має противірусні властивості, але не ті, як би нам хотілося. А щодо цитрусових? Цитрусові, вони мають не дуже багато вітаміну С, але ну, мають його. До речі, багато дуже вітаміну С в цитрушку. Серйозно? Так. Ого. Так. Здавалося. А чомусь просто згадується ось з дитинства, коли там починаєш там захворювати та хворіти, і тебе постійно змушують пити то чай з лимоном. О, мед. Так. Ну, це такий метод. Це болюча тема. Це болюча, так, але не завжди його потрібно робити, тому що якщо в тебе болить горло, ти ще ту кислоту вживаєш, то ти трошки себе робиш неприємно. Тобто навпаки і... не допомагаєш. Так. Потрібно пити багато нейтральної води або... Звичайною питною, так? Так, звичайною питною, це буде дуже більш корисно, ніж є така кисла з лимоном чай. А щодо меду? Мед дуже-дуже сприяє відновленню, тому що і убирає деякі симптоми, такі як сухий дратівливий кашель. Якщо в дитини або в дорослого немає алергії, будь ласка, хай вживає цей мед, він багатий вітамінами, в тому числі вітамінами С. Але я так розумію, що його вживати краще все ж таки в його чистому вигляді, його, а чистому не додавати в чай так, замість цукру. Це як цукерку, коли ви його смокчете, ви можете з ложки його взяти, смоктати. Він дає дуже 2 великих ефекти. Це, по-перше, він зм'якшує запалення горла, та ви, коли його смокчете, у вас виділяється слина, яка в собі має лізоцим. Це такий білок, який вбиває ці віруси і бактерії. До речі, ці всі льодяники, які продаються, там фармакологічні, там з м'ятою, там різні, вони на цьому і принцип їх дії на цьому засновано. Тобто це все ж таки ваше. Тобто ви... Це все справа у слині. Так, справа у слині насправді. Тому вони дійсно деякі з них мають там... Я думаю, що нам насправді залишається сказати тільки одне, щоб наші слухачі так були здорові. Ну і взагалі всі, хто нас слухав та бачить. Будьте здорові, так. Так, друзі, з нами був Роман Мільчев, сімейний лікар. Це була програма «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Будьте розумничками, мийте ручки з милом. 100% енергії ранку.